Полудень в Україні. Новини 1 березня. До вашої уваги. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Весна почалась загостренням на фронті і новими втратами. Двоє українських військових загинули, двоє поранені, один травмований. Минулої доби російські окупанти 117 разів атакували позиції наших бійців в зоні АТО. Гранатомети, кулемети, стрілецьку зброю, великокаліберну артилерію найманці застосовували по всіх напрямках. На Донецькому гатили з танків та БМП, на Луганському – з БТРів. По Широкиному та Новотроїцькому вогонь вели снайпери. По Мар'їнці – БМП противника. Гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Зайцеве, Верхньоторецьке, Невельське, Богданівка, Авдіївку та Луганське. По Луганському – неодноразово вогонь вели ще й БМП окупантів. По Жовтому – вогонь вів снайпер, а по Новозванівці – БМП та БТР противника. Ну, а вранці бойовики знову обстріляли КПП «Мар'їнка». Вогонь вели з гранатометів і стрілецької зброї з окупованого російськими найманцями села Олександрівка. Це було о 5-й ранку, тож черг на пункті пропуску ще не було. Постраждалих немає, повідомляють у прикордонній службі. Вогонь у відповідь українські військові не відкривали. З 10-ї ранку в Мінську працюють робочі підгрупи тристоронньої контактної групи. Головна зустріч учасників переговорів також запланована на сьогодні. Найважливіші теми дня – безпека на Донбасі, припинення вогню і звільнення полонених. Українська сторона має обговорити доступ місії Червоного Хреста на окуповані території, а саме до місць утримання заручників. Також очікується, що до процесу звільнення полонених приєднається моніторингова місія ООН з прав людини. У шкільній їдальні Бахмута отруїлися 60 дітей, 16 з них шпиталізовані. Про це повідомили в Донецькій облнацполіції. Там вже почали розслідування інциденту. Відомо, що школярі пообідали в їдальні і майже одразу почали скаржитись на болі у шлунку. Постраждали учні з 1 по 10 класи. У всіх однакові симптоми і діагноз – токсикоінфекція. Кабмін затвердив перелік товарів і порядок їхнього везення і вивезення з окупованих територій. Передусім дозволили переміщати харчову продукцію, лікарські засоби, винятково в гуманітарних вантажах, а також товари, необхідні для промислового виробництва українських металургійних, гірничо-видобувних і енергетичних підприємств. Про це міністри домовились на сьогоднішньому урядовому засіданні. Докладніше про це дізнаєтесь в наступних випусках. Ну а зараз короткий фрагмент урядового засідання. Жодного незаконного переміщення товарів, будь-якого іншого контрабандного складу не може бути. Той необхідний критичний мінімум, який потрібен для того, щоб в оселях українців було тепло, світло, і не тільки в оселях, а й в лікарнях, школах, на підприємствах, щоб наш гірнично-металургійний комплекс працював на економіку України. Тому нам потрібно побудувати ефективний контроль за переміщенням товарів. І цей контроль має бути з залученням громадськості, волонтерського руху, щоб ми отримали максимальну прозорість в цьому процесі. Від сьогодні в Україні ще подорожчає електроенергія. Залежно від обсягів споживання, тариф становитиме від 90 копійок до 1 гривні 68 копійок за кіловат. Це п'яте і останнє подорожчання, визначене постановою НКРЕ від 2015 року. Для багатодітних прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу тариф незмінний – 90 копійок за кіловат. СБУ викрила розкрадання бюджетних коштів під час ремонту доріг на Тернопільщині. Приватне підприємство уклало договір з облдержадміністрацією майже на 7 мільйонів гривень. Коли дійшло до розрахунку, підрядник вказав в акті виконаних робіт кілька зайвих нулів. Посадовці, не перевіряючи, затвердили акти, тож ділки отримали задарма понад 2 мільйони гривень. Будівництво транспортної розв'язки на Шулявці розпочнеться наприкінці року, заявив мер Києва Віталій Кличко. За його словами, проект вже розроблений, а на його втілення потрібно 1,5-2 роки. Нагадаю, в понеділок ввечері в районі метро Шулявська над проспектом Перемоги частково обрушився шляхопровід. Через це Кличко звільнив свого заступника з питань транспортної інфраструктури Ілюсу Гайдака і голову Солом'янського району Максима Шкуру.
У Харкові з бізнес-центру евакуювали понад 200 людей. Усе через чийсь невдалий жарт. Напередодні ввечері до поліції надійшло повідомлення про вибухівку. Оглянувши будівлю і прилеглу територію, правоохоронці нічого не знайшли. Тож тепер розшукують жартівника. Та виїжджати на псевдомінування харківським копам довелося двічі. Іншого разу п'яний харків'янин заявив про замінування житлової багатоповерхівки. Його знайшли і затримали. Тепер можуть посадити на 6 років. В Одеському порту викрили незаконний канал експорту соняшникової олії. Її через фіктивні фірми закуповували в Україні за готівку, без жодних документів, і продавали за кордон. Правоохоронці вилучили понад 1500 тонн олії, яку вже завантажили на судно і приготували до вивезення. Вартість контрабанди – майже 33 мільйони гривень. Також митники анулювали документи на незаконний експорт і ще однієї тисячі тонн нелегального вантажу. У Києві інженер з Індії створює унікальні протези. Легкі, слухняні, суперміцні. Вони не просто заміняють відсутню кінцівку, а й дозволяють займатися спортом. За функціональністю вони не поступаються іноземним, а в дечому навіть кращі. Наші кореспонденти розкажуть більше. Це моя армія українських роботів. Мініатюрних, красивих і дуже послушних. Так інженер називає протези, виробництвом яких займається останні 5 років. У 2008 році ми почали імпортувати комплектуючі з Гонконга, і я побачив, що є проблеми з якістю, і 5 років тому я вирішив, що ми будемо створювати виробництво тут, в Україні, і тоді якість буде залежати тільки від нас. Для перших пластикових прототипів він сам створив 3D-принтер. Далі справа переросла в масове виробництво і вийшла навіть за межі України. Німецькі комплектуючі ми завозили, імпортували, японські, американські, англійські і так далі. Зараз вже відбувається наоборот. Германія у нас вже почала покупати, тобто ми вже відправили першу партію ось цих колінних вузлів, як я називаю маленькі мої роботи. І Японію ми вже відправили. І ще Швеція заінтересувалася. Великий опір, відсутність люфтів та висока функціональність. А ще менша вага порівняно з іноземними аналогами. Такий протез не просто замінює кінцівку в повсякденному житті. Ось такий маленький колінний вузол витримує короткочасне навантаження до півтони. З ним можна не просто ходити, а навіть займатися пауерліфтингом. Про славу силача Віктор не мріє. За професією вчитель хореографії, в АТО він втратив ногу. Пригадує, тоді операція далася йому нелегко. Мені задали вопрос, вибирай, либо місяць-полтора ти проживеш, бо в тебе вже інтоксикація пішла в почки, либо все життя, але без ноги. Ну, я сказав, дайте подумати. Думав недовго і обрав другий варіант, про що не жалкує. Спочатку йому встановили іноземний протез. Згодом Віктор перейшов на вітчизняний. Каже, він майже замінив йому кінцівку. Він намного мобільніший, він третьої, четвертої степені мобільності, тобто це активний образ житті. Я пробігаюся на ньому, я також граю в боулінг, ходю на танго аргентинське. Сьогодні хлопець і сам вчиться на протезиста. Зовсім скоро він поїде до Канади приймати досвід біопротезування рук. Анастасія Старовойт, Валентин Бєліч, Павло Лисенко, новини, телеканал Інтер. Австралія дасть ООН 150 тисяч доларів на розслідування злочинів у Сирії. Рік тому Генасамблея ООН створила спеціальний орган для розслідування звірств у сирійських містах і поселеннях, зокрема в Алепо. Австралійські гроші – це внесок у фінансування початкових витрат цієї інституції. Натомість Росія разом із Китаєм заблокувала рішення Радбезу ООН щодо санкцій проти уряду Сирії. Офіційний Дамаск хотіли покарати за застосування хімічної зброї проти цивільного населення. Резолюцію проти уряду Асада підготували Франція та Велика Британія. Проте Росія вже вшосте застосувала право вето під час засідань Радбезу із сирійського питання. Росія та Китай сьогодні зробили обурливий і неприпустимий вибір. Вони відмовилися притягати до відповідальності режим Башара Асада за використання хімічної зброї. Право вето, яке сьогодні використали члени Радбезу, повністю підриває довіру до цього органу та міжнародних законів, які забороняють застосовувати хімічну зброю. Лідери Ісламської держави тікають із західної частини іракського Мосула. Командувач федеральної поліції Іраку заявив, що терористи полишають місто у стані шоку, розгубленості і поразки. При цьому деякі бойовики і діло намагаються чинити опір, збираючись окремими групами.
Нагадаю, наступ іракської армії на контрольований терористами Західний Мосул почався 10 днів тому. У цій частині міста близько 700 тисяч жителів, серед них багато дітей і літніх людей. За даними ООН, лише в останні дні місто залишили близько 8 тисяч жителів. Безпека, боротьба зі злочинністю і нові робочі місця – найважливіші завдання Сполучених Штатів. Про це заявив Дональд Трамп у своєму першому зверненні до обох палат Конгресу. На думку Трампа, Америка прагне гармонії та стабільності, а не конфліктів. Тому країні потрібні нові партнери, зокрема і серед країн, що раніше були ворогами. Водночас президент США попросив Конгрес підтримати рекордне збільшення оборонного бюджету аж на 10%. Оскільки Трамп не згадав про Росію, то демократи звинуватили його в повному ігноруванні російської загрози. Зате глава Білого Дому розповів про серйозне посилення контролю за в'їздом мігрантів до країни. Ми не можемо дозволити Сполученим Штатам стати притулком для екстремістів. Тому наша адміністрація розробляє вдосконалені процедури для перевірки мігрантів. Уже незабаром ми зробимо нові кроки, щоб не впускати тих, хто може заподіяти нам шкоду. Також, як і було обіцяно, я доручив розробити план для знищення ІДІЛу – мережі беззаконних дикунів, які вбивають як мусульман, так і християн, а також чоловіків, жінок і дітей усіх віросповідань. Ми працюватимемо з нашими союзниками, зокрема у мусульманському світі, щоб покінчити з цим мерзенним ворогом нашої планети. Стрілянина під час виступу президента Франції. Двоє людей поранені. Франсуа Оланд виступав з нагоди відкриття лінії швидкісних потягів між Парижем і Бордо. І раптом пролунали постріли. Оланд навіть на мить перервав свою промову. Пізніше поліція з'ясувала, стріляв снайпер, який охороняв президента. Він саме змінював позицію і випадково двічі натиснув на курок. Тепер йому доведеться відповідати за свою недбалість. В американському штаті Алабама машина в'їхала у натовп під час карнавалу. 11 людей поранені, у 3 серйозні травми. Позашляховик наїхав на людей, коли ті йшли святковою ходою. За кермом був 73-річний чоловік. Поліція каже, він не був п'яний чи під дією наркотиків. Підкидають те, що він зробив це умисно. В Анкарі судять 330 юнаків, яких звинувачують у спробі державного перевороту в Туреччині. На лаві підсудних – курсанти училищ ракетних та артилерійських військ. Їм інкримінують вбивства і замахи під час заколоту. Всім їм загрожує довічне ув'язнення. Судову залу посилено охороняють. Під час заколоту торік влітку загинули 240 людей. Зачистки після невдалого перевороту тривають. По всій країні тисячі затриманих і звільнених. Серед них і найкращі уми нації. За наказом Ердогана без роботи залишилось 15 тисяч турецьких педагогів. Їх запідозрили в нелояльності до влади. Та освітяни не опустили рук і продовжують читати лекції «Просто неба». Викладають у парках, на лавочках і на східцях античних амфітеатрів. Попри ранковий холод, у центрі Анкари збираються вчені та академіки. І так двічі на тиждень. Читають лекції для всіх охочих. Безплатно. Послухати заслужених науковців, які опинилися безробітними, приходить чимало молоді. Лише за останній місяць Ердоган і компанія звільнили 330 викладачів. Я була вкрай розгнівана. І це, на мою думку, здоровий гнів, який врешті допоміг мені. Нас звільнили несправедливо і незаконно, без жодних підстав. Ця ситуація показує, що придушення будь-яких опозиційних чи демократичних поглядів ще триватимуть. Сівілай Челан та ще понад 2000 викладачів підписали петицію про те, що підтримують мир на південному сході Туреччини. Тут мешкають курди, яких Ердоган вважає терористами і закликає їх знищити. Поки що найбільше від зачисток президента потерпають студенти. Вони лишилися без кваліфікованих викладачів. Вони знехтували нашими правами на освіту, на знання. Це жахливо, але всі ми, як і раніше, впевнені в одному. Наші викладачі повернуться. Наша професорка також вважає, надія на реальну свободу політичної думки ще є. Інших педагогів влада звинуватила у зв'язках з проповідником Фетхуллахом Гюленом. Його Ердоган назвав організатором спроби державного перевороту в Туреччині торік улітку. У країні закриваються найбільші університети. Працювати нікому. У відставку відрядили понад 500 деканів вишів. Вони практично намагаються зачистити університети. Ми як можемо боремося із цим. Не даємо широкого розголосу. З'ясовуємо, чи не суперечить це закону. Рано чи пізно ми повернемося. Університети не належать керівній партії. Вони належать народу.
Однак, коли саме вчені повернуться до аудиторій, поки що невідомо. У квітні в Туреччині відбудеться конституційний референдум. За його результатами Ердоган може перебрати всю владу в країні до своїх рук. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Сидіння не таке вже й небезпечне для здоров'я, як вважали раніше. Це сенсаційне відкриття зробили вчені університету Сиднея. Добрі новини для офісного планктону розкажуть наші кореспонденти. Донедавна за шкідливістю сидячий спосіб життя прирівнювали до куріння, вважаючи, що в людей, які багато сидять, більший ризик захворіти на рак та діабет. У дослідному центрі Чарльза Перкінса в університеті Сіднея довели, саме сидіння ніяк не пов'язане з хворобами. Важливе інше, чи правильно сидить людина. Потрібно дослідити типи сидіння, адже під час різних видів роботи люди сидять по-різному. Приміром, одна справа, коли ти дивишся телевізор, інша, коли ти за кермом. Це по-різному впливає на організм. Залежить від того, що саме людина робить, коли сидить. Професор Стаматакіс досліджував проблему разом з британськими вченими довгих 13 років. Науковці стежили за групою з 5 тисяч чоловіків середнього віку, яких просто змушували сидіти. Не забувайте, ми досліджували людей, які звикли до активного способу життя. Вони звикли безперервно рухатися щонайменше 45 хвилин на день. Це немало, як для сучасної людини. Мабуть, тому фізична активність захищала їх від діабету. Але коли ми змусили їх сидіти, з'ясували, зв'язку між сидінням і хворобою немає. Більше того, вчені встановили, що хвороби більше прогресували через неправильне харчування, вплив реклами та психічні розлади. Стиль життя складається з різних компонентів. Для людини, яка багато рухається, може і неважливо, як саме сидіти. Але не забувайте, реальність інша. Сьогодні активних людей небагато. Більшість мало рухається і нехтує фізичними навантаженнями. Торік Всесвітня організація охорони здоров'я заявила, через малорухливість щороку хворіють 5 мільйонів людей. Майже стільки ж через куріння. Австралійські дослідники це спростували. Проте попередили, сидіння понад 10 годин на добу справді небезпечне для здоров'я. Анна Ільїних, Дмитро Євчин, новини, телеканал «Інтер». У Таїланді врятували 3-метрового пітона. Плазун заліз на стовп заввишки 10 метрів, щоб полювати на птахів. На жахань місцеві жителі одразу викликали ветеринарів і електриків. Вони боялися, що через змії можуть залишитись без світла. Рятувальники знімали плазуна 2 години. Потім пітона поклали в мішок і вивезли в ліс подалі від міста. У Віденському зоопарку вперше показали публіці маленьких панд-близнюків. Ведмежата Фуфен і Буфен разом із мамою досліджували свій вольєр на вулиці. Працівники звіринцю кажуть, самомісячні панденята вже дуже добре лазять по деревах. Вони не бояться видиратись нагору навіть без мами. Та після 3 годин на свіжому повітрі близнюків все-таки забрали з вулиці у безпечніший закритий вольєр. Ну і 1 березня ми не можемо згадати про котів. Сьогодні Міжнародний день пухнастих. Тож героїня нашого наступного сюжету – Мася. Вона народилась в зоні бойових дій і могла залишитись на вулиці, а натомість стала загальною улюбленицею. Це її успокоїтельне, а вона моє успокоїтельне. Це Мася, уродженка Авдіївки. Якби могла говорити, то багато б розповіла про ворожі обстріли і напади бойовиків. З раннього дитинства кішка в зоні бойових дій. Кошка була комбата 2-го батальйону десантного, доця комбата. Взагалі, вона дуже дорога дівчинка, її вимінили на 2 каністри масла і фільтри, да, її не хотіли віддавати. Причому 57-ї бригади, яку теж я дуже люблю, ребят, і комбрига знаю, вот, 95-ка її вимінили. Доця стала улюбленицею всього батальйону. Їй діставалася найкраща їжа та масаж лапок від військового лікаря. І за характером Мася вийшла як справжній солдат. Вона настояща десантниця, вона з 4-го етажа пригнула. Вона жила, ну, це КСП в Авдіївці, да, і там і по ним стріляли, і розривали снаряд. Ну, вона маленька була, вона ще не розуміла, мабуть. Тепер її господарка Ірина Баглай, спеціальний кореспондент телеканалу «Інтер». Вони зустрілися в штабі батальйону в Авдіївці, де працювала знімальна група. Із чергової ротації Іра поверталася вже з пухнастим другом. Вони виїжджали в полі, як би, працювати. Ну, кошку точно там з собою було неудобно брати. Вона ще маленька, крошечка була. Я її на час взяла. І давали мені її на час.
З условием, що обов'язково верну. Тепер журналістка з кішкою всюди разом. Іра тренується, кішка стежить за процесом. І на роботу теж їздять разом. Тож Мася регулярно повертається до рідної Авдіївки. Я не представляю, щоб її оставити, во-первых. Я боюсь, щоб вона не думала, що її бросили. Вот. І вона... Ну і плюс я за неї скучати буду. Я когда прихожу, что бы ни было, но эти пять минут, когда заходишь, и она к тебе приходит, ты ее берешь на руки, она мурлычет, вот, это сразу все снимает, все какие-то там сложности, плохое настроение. Військові часто забирають до себе таких антидепресантів, привозять їх на батьківщину або залишають на позиціях, віддають їм свою найсмачнішу їжу. Для них тварини – віддушина, за якою можна сховатися від страшних думок про бої. А для тварин – такі сентиментальні солдати, волонтери та журналісти – часом єдиний спосіб вижити на незрозумілій їм війні. Ольга Сас, Олексій Шматов, телеканал Інтер. Акорди та гітар збирали багатотисячні стадіони. Їх тримали в руках легенди світового року. Та мало хто знає, що зробили ці гітари в Україні, на єдиній вітчизняній фабриці електрогітар у Білій Церкві. Інструменти там створюють за принципом золотого перетину «Да Вінчі», а називають іменами власних дружин. Гітари з українською душею слухала Поліна Спасенко. Він звик до великих сцен і дорогих інструментів. Серго Чентурію меломани знають як легенду року. Зараз же в руках Метра гітара українського виробництва. Від корпусу до найдрібніших деталей. Вона дуже рівно звучить. На ній можна висікати звук. К примеру, я беру звук. Саме ці гітари зараз мандрують у турне з гуртом «Бумбокс». Дві з них поповнили колекцію Андрія Макаревича, а ось ця футуристична красуня вийшла в світ під час відбору на Євробачення. Її виготовили спеціально для гітариста «Грін Грей» Дизеля. Всі там ахнули артисти, які побачили її з дрожащими руками. Всі: «О, Дизель, ти вже стали змінювати Гібсону». Вперше. Что-то похожее на качественный инструмент появилось у нас в стране, и это реально круто. Цій фабриці електрогітар лише рік. Вона єдина не тільки в Україні, а й на всьому пострадянському просторі. Є окремі майстерні, але там переважно копіюють інструменти відомих брендів, а тут підхід зовсім інший. Ми всі знаємо скрипку Страдівари, да? Так от секрет ні в краски, ні в лаки, ні в матеріалі. Секрет в тому, що вона построєна в золотих пропорціях. Чому б не примінити ці знання к електрогітарам? Далася в знаки освіта інженера, пояснює співзасновник фабрики Олександр Дорошенко. Кожну модель прораховує до 10-ї долі міліметра. Унікальні українські гітари народжуються тут. В цьому цеху зібрано близько 20 порід деревини. Сушать її особливим способом, витримують роками, як дорогий алкоголь. Ну, дуже красиво. Це огненний кльон, полосатий, горний, 1000 метрів над рівнем моря. Йому 8 років. Клен, груша, карпатський ясен – тут майже все українське, за винятком хіба що екзотики на кшталт тропічного дуба. За якістю матеріалів стежить головний майстер Вадим Гавриленко. Разом з братом він виготовляє гітари ось уже понад 20 років. Починали з невеличкої майстерні. Тепер на фабриці радо приймають у гості зірок шоу-бізнесу. Музиканти сюди як дітвора заходять, так, а можна ми у вас посмотрим? Ну, звісно, тобто, так як ми ходимо к ним на концерти, ми приходимо к музикантам, і ми ж теж як діти становимося. А починалася історія фабрики з автографа гітариста легендарних Pink Floyd Девіда Гілмора. Його він залишив українським майстрам, коли йому до рук потрапила їхня гітара. Відтоді вони мріють про одне. Зробити таку гітару, щоб Девід Гілмор підняв і сказав: «Круто». Усі моделі електрогітар майстри називають на честь своїх дружин. Найперша – знакова Єлена. Зі своїми інструментами планують підкорити Європу, а згодом і Америку. Поліна Спасенко, Андрій Кузнєцов, Сергій Єрьоменко. Новини, телеканал Інтер. І на цьому поки що все. Більше новин буде вже ввечері, тож побачимося о 17:40. Вдалого дня!